Вітаю! Головні новини Львова вже в ефірі нашого телеканалу. Наші журналісти вже готові розповісти вам, чим був насичений цей день. І далі про таке. Львівські поліцейські викрили масштабне підпільне виробництво сигарет. Чому для цього довелося працювати на території сусідньої області? Судово-Вишневська міська лікарня увійшла до десятки медзакладів України, які візьмуть участь у міжнародному проєкті від ООН. Нові правила студентського життя, як гуртожитки готуються приймати спудеїв. Обшуки на митниці. На Львівщині силовики викрили групу митників-корупціонерів. Службовці налагодили незаконну схему ввезення автомобілів у нашу країну. Оборудку організували працівники митного поста «Городок» спільно з брокерами. Співробітники СБУ кілька місяців документували їхню протиправну діяльність. Зокрема, впіймали їх на хабарі в 410 тисяч гривень. За цю суму працівники митниці умисно фальсифікували оформлення імпортованої продукції. У документах вони вказували, що на території України ввозять не вантажні автомобілі, а агрегатні частини. За попередніми даними, такі дії завдали державі збитків на майже 94 мільйони гривень. Силовики вже провели 19 обшуків у офісах та домівках організатора і фігурантів провадження. Там виявили різноманітну документацію та великі суми грошей. Слідчі дії наразі тривають. Львівські поліцейські викрили масштабне підпільне виробництво сигарет. Використовуючи логотипи відомих виробників, зловмисники реалізовували продукцію через мережі магазинів на Львівщині та Волині. Адже мешканці саме цих областей організували незаконний бізнес. Самі ж потужності розташовувалися на території Волинської області. Щомісяця на підпільному заводі могли виготовляти до 1,5 мільйона пачок сигарет. Орендували приміщення під цехи на підставних осіб. Також зловмисники налагодили повний технологічний цикл з виробництва цигарок від переробки сировини до готової продукції. Правоохоронці влаштували обшуки у приміщеннях, де вилучили. Майже 20 тисяч пачок вже готової продукції, 5 тисяч марок акцизного податку, близько 3 тонн сировини, а також професійне обладнання для виготовлення готової тютюнової продукції. Вартість вилученого приблизно становить близько 30 мільйонів гривень. Після карантинної перерви сесія Львівської міської ради таки відбулася. Засідання переносили, оскільки частина депутатів і посадовців мерії хворіли на коронавірус. Та нині їм все ж вдалося зібратися у стінах Шевченківської райадміністрації, щоб розглянути майже 1,5 тисячі питань. І хоча журналістів всередину пускали неохоче, тим не менше, ми підготували для вас матеріал і зараз розповімо, які рішення приймали міські депутати. На цій черговій сесії міської ради на порядок денний було винесено майже 500 питань. Зокрема, була пропозиція зробити громадський транспорт доступним для маломобільних груп населення. Зокрема, переобладнати старі трамваї на низькопідлогові. Однак посадовці зазначають, що таке оновлення не може бути одномоментним. Міська рада за останні декілька років зробила фактично колосальний скачок в даному напрямку шляхом оновлення власне комунального транспорту. Так, у нас зараз курсує 240 низькопідлогових автобусів великогабаритних, 28 автобусів низькопідлогових, які забезпечують доступність малогабаритних. Так, у нас 9 трамваїв низькопідлогових сучасних і 25 тролейбусів. А ось за модернізацію трамваїв за кредитні кошти європейських банків та оновлення транспортної інфраструктури депутати міськради голосувати відмовились. Пояснили це тим, що мають питання до технічних та візуальних частин. Та чиновники сподіваються, що це рішення розглянуть ще раз на наступних засіданнях. Коли ми беремо в ремонт, скажімо, старий трамвай, ми з нього робимо повністю сучасний трамвай, системою кондиціонування, так повністю оновлюється вся тягова складова, так вся електрична складова, керування, салон і в низькопідлогова ставка. Прикро, звичайно, що сьогодні не підтримана дана ухвала, ми втрачаємо час. Також депутати прийняли позитивне рішення з розробки змін до плану зонування Шевченківського району. Тож управління архітектури та урбаністики вже малюють амбітні плани щодо робіт у житловому районі під Голоском. Тут планують додатково озеленити район та розширити соціальну інфраструктуру. І зараз триває активна робота в управлінні архітектури над конкурсним завданням для нового такого освітнього центру, комплексу, будемо казати, школи і садка. Вона буде знаходитися між умовно під районом вулиці Підголоско і під районом вулиці Малоголосківська.
А от петиція щодо преміювання двірників ОСББ і ЖБК по 5 тисяч гривень набрала менше половини голосів і не була ухвалена. Я ще раз хочу подякувати всім двірникам, що вони взялися за свою роботу і дійсно старалися зробити цю гігієну для мешканців, які живуть в тих чи інших будинках. Для мене є неділя, комунальні чи ОСББ. На жаль, або депутати не помітили, наскільки було активне прибирання, в тому числі і ОСББ, в яких будинках вони проживають. І сьогоднішнім днем не проголосована петиція, яку запропонував Ігор Кідик. А одне зі скандальних питань про закупівлю додаткових 10 швидких для міської лікарні швидкої допомоги сьогодні навіть не розглядали, а перенесли на наступне засідання сесії. Давид Берішвілі, Іра Ткачук, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». З рішенням Кабміну не згодні. Винники оскаржують створення Львівської ОТГ у суді. Про це повідомив міський голова Винників Володимир Квурт. За його словами, у їхньому місті вважають рішення уряду приєднати Винники до Львівської громади неправомірним, адже воно порушує закон України про добровільне об'єднання громад. І ось учора відбулося підготовче засідання у Київському адміністративному суді, яке перенесли, тому що Кабінет міністрів надав свої заперечення вже у судовій залі, тож потрібен час для ознайомлення з ними. Наступне засідання має відбутися 17 вересня. Я ж додам, що від Львівщини є 9 позовів щодо оскарження перспективних планів формування територій громад. Чи юридично захищені в Україні учасники АТО та ООС і переселенці у Львові пройшла зустріч правозахисників з ветеранами та внутрішньопереміщеними українцями, що внаслідок російської агресії були змушені покинути домівки та переїхати на мирну територію. Говорили про те, як такій категорії осіб отримати правову допомогу та чи піклується про них держава. Більше про це далі у сюжеті. Представники координаційного центру надання безоплатної правової допомоги впродовж 2 днів показували журналістам зі Сходу можливості юридичної підтримки переселенців та ветеранів бойових дій, зокрема у Львівській області. Коли я їхав, я думав, ну такої вже розгалуженої, такої потужної системи я не побачу ніде, яка діє на Сході. Але я був приємно здивований, коли от впродовж цих 2 днів ми познайомилися із системою правової допомоги безпосередньо у Львові. Зокрема, за останні 5 років безкоштовну юридичну підтримку отримали майже 40 тисяч військовослужбовців, що воювали на Сході країни, а також понад 20 тисяч переселенців. І основні проблеми, з якими найчастіше звертаються ці категорії осіб, це встановлення факту смерті. Це встановлення факту смерті саме людей, родичів, які проживають на тимчасово окупованій території. Це одне з найчастіших питань. Є ще питання, пов'язані із сімейними спорами, тобто це розлучення, є питання аліментів, є питання земельні питання. Як зазначають фахівці, правова консультація не потребує спеціальних документів. Натомість для захисту інтересів у суді особам все ж треба підтвердити свою приналежність до пільгової категорії. Учасники бойових дій для цього повинні подати до нас паспорт або інший документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний номер і посвідчення учасника бойових дій. Для внутрішньопереміщених осіб також є спрощений перелік документів, їм достатньо паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Також ідентифікаційний номер, а ще довідку про взяття на облік як переселенця. Зокрема, у Львівській області працює 5 центрів з надання правової допомоги, а також додатково ще понад 20 відповідних бюро, де люди можуть отримати усю необхідну юридичну підтримку абсолютно задарма, оскільки ці центри фінансуються з державного бюджету. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». Земельний конфлікт продовжується. Підприємці, що понад 20 років тому придбали будівлі на території заводу фрезерних верстатів, б'ють на сполох, бо вже 2 роки, як нібито справжні власники цього комплексу, намагаються прикрити їхню діяльність. Мовляв, за документами це усе їхня територія, і сьогодні вони вийшли на акцію протесту, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Більше про це далі у сюжеті. Наприкінці 90-х частину території заводу фрезерних верстатів виставили на аукціон через заборгованість. І тому підприємці мали можливість придбати собі тут приміщення для своєї діяльності. Серед них і Михайло, який керує фірмою з виготовлення керамічної продукції. Він розповів, що 2 роки тому з'явилися дільці, які заявили, що тут розміщені їхні будівлі. Але чомусь їх тут побачити не можна. Почали засіхати саме на нашій землі, там, де знаходиться наше підприємство, там, де знаходяться підприємства наших сусідів, виробничі площі, виробництво і взагалі вся промисловість. Мало того, вони нам показали
технічні паспорта на якісь віртуальні об'єкти, яких в реальності немає. За цими документами об'єкти з'явилися у 2017 році, за рік до початку конфлікту. З тих пір постійні судові тяжби та відкриті кримінальні провадження. Працівники керамічної фірми розповідають, що не знають, чи шукати їм нову роботу, чи ні. Також весь цей конфлікт дуже впливає на стабільну працю фірми. Тому що виробництво керамічне повного циклу – це досить складний технологічний процес. Зупинити нас і вибити з колії можна буквально за один тиждень. Тобто, якщо нас зупиняють, в нас зміщаються всі терміни, в нас порушується технологічний процес, нам треба все відновлювати. Це є шалені збитки, це є порушення контрактів, договорів. Земельний скандал зачепив усіх підприємців, що свого часу розпочали тут свою діяльність. Ситуацію, яка склалася, вважають рейдерським захопленням. Люди переконані, їх намагаються позбавити прав на ці ділянки не випадково. Подивіться навколо, з чим це зв'язано. Очевидна причина. Ми бачимо, зі всіх сторін ідуть забудови. В нас промислова зона абсолютно не вписується. Що робиться? Робиться підробка документів і фальсифікується. Фальсифікується абсолютно все для того, щоб вижити підприємство і звільнити територію. За документами, які представляє інша сторона конфлікту, що претендує на територію заводу фрезерних верстатів, заявляє, що мають тут свої споруди. Нещодавно відбулось судове засідання, на якому їх попросили показати ці конструкції, які нікому з тутешніх працівників не помітні. На місці під час цього були присутні правоохоронці, представники прокуратури та влади області. Чи це рейдерське захоплення, чи ні, це вже інше питання. Але цим мають займатися прозоро, в першу чергу, і об'єктивно. І Національна поліція, і прокуратура області, і насамперед місто Львів, вони мають докласти максимальну зусиль, щоб зняти напругу в колективі. Щоб підтримати підприємця та представника народного руху Михайла Мартиняка у цьому конфлікті, на місце приїхав голова громадського об'єднання «Форум Львів і майбутнє» Ігор Кузьмак. Ті документи, які ми побачили в технічному паспорті, сміло можна говорити, що це є фальсифікація документів, тому що мова йде про надземні споруди. На виконання рішення суду приїхали люди з лопатами. Як можна шукати перший поверх з лопатами, я цього не розумію. Це просто правова насмішка над цією правовою системою України. Надалі цією справою займатимуться слідчі та працівники прокуратури. Чи зможуть підприємці довести свою правоту та відстояти робочі місця для своїх працівників, покаже час. Відшкодувати те, що завинили, львівська мерія відбере у скандального забудовника садочок у Рясному як компенсацію за мільйони боргів. Мова про приміщення на вулиці Шевченка 370А, які перебувають у власності компанії «Ірокс», садок оцінюють приблизно у 27 мільйонів гривень, а сумарні збитки, які завдала недобросовісна компанія-забудовник місту, понад 60 мільйонів гривень. Тож приміщення дитячого садка мерія хоче забрати і передати у власність громади за рахунок погашення частини боргів горе-підприємця. Нагадаю, компанія «Ірокс» порушила законодавство і зводила будинки у Львові без дозволу. Звільних документів з боку міста. Як наслідок, фірма не може вести жоден будинок в експлуатацію. Мова про багатоповерхівки на вулицях Антонича, Майданна, Тернопільська, 42 та вулиця Шевченка, 418. Запозичити передовий досвід іноземних колег та брати участь у проєктах міська лікарня Судової Вишні увійшла до переліку 10 медзакладів України, яких запросили взяти участь у міжнародному проєкті за підтримки та фінансування ООН. Які перспективи така можливість відкриє перед медзакладом Львівщини, з'ясовували мої колеги. Міська лікарня Судової Вишні встигає не лише пацієнтів приймати, а й збирати трофеї. Цей медзаклад на Львівщині потрапив в десятку українських лікувальних установ, які братимуть участь у міжнародному проєкті, що фінансує ООН. Виграти щось на міжнародній арені для малих лікарень часто нереально, тому місцеві ескулапи неабияк втішені такій перемозі. Але такого класу лікарня, як наша, яка є не розрахована на велику кількість ліжок, і десь, в принципі, не є в перших числах якогось опорного закладу чи щось тому подібне. Але коли ми виграємо такі міжнародні проекти, це нам дає наснаги до майбутнього. Щоб забезпечити лікарню, то треба мати надходження не тільки з одного джерела, тобто, щоб щось впроваджувати нове, закупити якусь апаратуру.
якісь речі для діагностики, для лікування пацієнтів, то, звичайно ж, треба, ми намагаємося залучати кошти звідки тільки можна. Участь у цьому проєкті дозволить медикам зі Львівщини переймати досвід колег за кордону та реалізовувати інші професійні задуми. Наразі для Судово-Вишнянської міської лікарні шукають партнерський медзаклад у Польщі. Принцип того роботи проекту полягається в тому, що ми можемо собі однозначно залучати кошти як Європейського Союзу, а оскільки, скажімо так, напряму кошти надають, то це буде, напевно, якась матеріальна база того, так і залучати інших спеціалістів для розвитку і роботи на практичних засадах в Україні. Я пишаюся кожним відділенням, пишаюся як виконуючий обов'язки головного лікаря, як директора тепер медичного закладу, пишаюся кожним медичним працівником, який в нас працює. Ми всі стараємося максимально бути потрібними в тому місці, де ми є, адже в нас немає великої можливості, ну, скажімо так, дублювати один одного і, ну, розвиваємося однозначно. Додамо, що ця установа свого часу входила до складу Центральної районної мостиської лікарні, але в процесі реорганізації перетворилась на міський заклад. Прямого фінансування майже не отримують, тому шукають будь-які шляхи для залучення додаткових грошей. Бюджет лікарської установи намагаються справедливо розподілити, щоб вистачало і на заробітні плати, і на покращення умов в самому медзакладі. Додають, що чи не найбільшу потребу відчувають саме в новому обладнанні. І для нас апаратура має велике значення. На протязі того, ну, невеликого такого періоду часу, ми все-таки таку просту, скажімо, таку постсовєтську операційну трошки перетворюємо на щось краще. Замінили ми там операційну лампу, яка десь має максимально дозволити нам розширити світловий, ну, цей еквівалент в операційному полі. Замінили ми на сучасні операційні ліжка. Мріють у міській лікарні про новий ремонт та осучаснену апаратуру і сподіваються, що подібні перемоги стануть стартом впровадження змін, які підуть на користь як медикам, так і пацієнтам. Валерія Паненко, Володимир Студенний, «Правда тут», Львів. У школярів 1 вересня відгриміло, тепер до навчання, разом з ними і до поселення. У гуртожитки готуються спудеї. Життя у студентських помешканнях цього навчального року дещо зміниться. Яких правил потрібно буде дотримуватися спудеям, дивіться далі. Після літніх канікул та останньої дистанційної сесії третьокурсник Львівської політехніки Дмитро повернувся до студентського помешкання. Тепер у гуртожитках діє обов'язковий температурний скринінг та масковий режим за межами кімнати. До нових правил хлопець ставиться з розумінням. Та нічого страшного, здоров'я на першому місці, тому як потрібно, так і будемо робити. Головне, щоб всі були здорові. На випадок, якщо раптом у когось зі студентів погіршиться самопочуття, облаштували у гуртожитках ізолятори – спеціальні кімнати, у яких є все необхідне, щоб самоізолюватися від оточуючих. Ми зробили спеціальну кімнату для тих студентів, в яких буде підніматися температура більше, ніж 37,2, бо ми зобов'язані їх тоді не тримати в гуртожитку, а ізольовувати до приїзду швидкої або до приходу їхнього сімейного лікаря. Так само у нас круглодобово є сторож. Він повідомить, чи сторож кожен день міряє температуру, буде бачити, що студент хворий, і відповідно зразу його ізольовує в цю кімнату. Заселення першокурсників політехніки відбуватиметься з 8 вересня. До заїзду студентів у студмістечку готові. Охоронців та вахтерів оснастять спеціальними щитками та масками. Закупили термометри, а також розробили інформаційні вказівки. Ми зробили такі спеціальні стенди, де будуть списки, ті стенди будуть на вулиці, люди себе будуть шукати на вулиці, будемо запускати через один хід, випускати через другий, там по 20 чоловік, щоб не було такого скупчення, а далі, ну, принаймні, намагаємося робити все те, що від нас залежить, а далі, ну, будемо надіятися, що все буде добре. Кажуть, за часовими критеріями спудеїв обмежувати не будуть. Вхід до університетських помешкань буде цілодобовим, а от стороннім – зась. Такі ж правила діють і в гуртожитках Франкового вишу. Додають, також засобами дезінфекції запаслись на півроку вперед. Студент проходить через охорону, де знаходиться обов'язково антисептик, де знаходиться термометр для вимірювання температури. Він однозначно повинен подати руку для вимірювання температури, промити руки, і обов'язково має бути маска. Обов'язково має бути маска, і в місцях загального користування, це по судовій клітці, це в коридорах, студент має пересовуватись тільки в масках.
Там процес заселення і подачі документів у виші спробували зробити електронним. На 90% заселились магістри та повернулись ті, хто вже мешкав у кімнатах. Новоспечені студенти перевезуть речі вже ближче до старту занять, а це не раніше 15 вересня. У МОЗ нагадують, за дотриманням карантинних норм мають пильнувати не лише адміністрація, а й самі студенти. Відтак не слід забувати про чистоту та регулярне провітрювання своїх помешкань. Ще в міністерстві зазначають, якщо коронавірус виявлять у когось одного із гуртожитку, на обсервацію зачинять усіх мешканців багатоповерхівки. Валерія Паненко, Володимир Студенний, «Правда тут», Львів. Нове обличчя Поморянського замку. На Львівщині оголосили старт фандрейзингової кампанії, щоб залучити кошти на реконструкцію Поморянського замку та парку навколо нього. Адже Львівська облрада виділила 2 мільйони гривень з екологічного фонду на фінансування першого етапу робіт за умови співфінансування 600 тисяч гривень від благодійного фонду «Спадщина.ua». Відтак, щоб залучити ці гроші, організація оголосила збір коштів. Як повідомляє «Спадщина.ua», якщо меценати відгукнуться, розпочати відновлення пам'ятки архітектури можуть вже цього місяця. Зауважу, що обласна рада виділила цьогоріч 3 мільйони гривень на реставрацію східного крила замку та 2 мільйони гривень на початок реконструкції призамкового парку. Новий майданчик для гарячих дискусій. Стартувало нове львівське ток-шоу «Політика і аналітика», за яким, зокрема, можна спостерігати і в ефірі нашого телеканалу. Про що вже встигли подискутувати гості програми і які теми обговорюватимуть далі, зараз розповімо. Новий майданчик незалежних дискусій, ток-шоу «Політика і аналітика». Щосереди о 19:00 журналісти, громадські активісти, політичні експерти, медики, бізнесмени, політики, а також глядачі шукають вихід із непростих ситуацій, в яких опинилася наша країна та Львівщина. Транслює передачу у прямому ефірі і наш телеканал. Ми планували цей проект як незалежний майданчик і планували виходити онлайн, але ми дякуємо цьому каналу за те, що нам довірився одразу і надає нам свій ефір. У першому випуску програми гостро стояла тема безпеки. Зокрема, говорили про коронавірус, війну та ситуацію в Білорусі. Не могли оминути і ще однієї гарячої теми – на носі вибори. Що і кого вибираємо? Головна битва за Львів. Яким шляхом розвиватиметься місто? Будемо орати разом цю незорану інформаційну ниву. Найближче орання буде через тиждень в середу. Дивіться нас на телеканалі «Правда тут», дивіться нас онлайн, пишіть нам онлайн, пишіть нам, напрошуйтесь у гості, ми будемо запрошувати, будемо вужче вибирати теми, будемо запрошувати нових експертів, запрошуємо усі політичні сили, жодним чином не заангажовані. На такій новині ми завершуємо наш випуск. Бажаю вам гарного настрою і хороших вихідних. І пам'ятайте, не шукайте правди на інших телеканалах, адже правда тут.